Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний 20 квітня провів зустріч із командувачем Збройних сил Латвії, генерал-лейтенантом Леонідом Калнинчем, який вперше з офіційним візитом відвідав Україну. Про це повідомив сам Залужний. Головнокомандувач ЗСУ розповів латвійському колезі про поточну обстановку на фронті. Наголосив на важливості посилення системи протиповітряної оборони нашої держави, постачання снарядів та озброєння, зазначив Залужний. Генерали домовилися продовжувати діалог та співпрацю для зміцнення обороноздатності України. Вдячний генералу Калленшу та всьому латвійському народу за солідарність та підтримку, резюмував Залужний. Але суть не в самій проведеній зустрічі, а в тому, що це чергова зустріч та серія дзвінків главкома, які Залужний проводить особисто, без контролю обслуги ОП Єрмака. Вочевидь, ультиматум Залужного президенту подіяв, і Єрмака від нього прибрали. Військові теми – не місце для політиків. А от політолог легендарний Тарас Чорновіл щодо Єрмака більш критичний. Я мав свої дані про це, а згодом побачив ще й Шарпа. Йдеться про певні ультиматуми владні від президента Байдена. Ще задовго до початку масованого вторгнення Байден наполягав на вичищенні з влади в Україні рашистських кротів. Насправді, цієї історії щонайменше півтора роки. Пригадуйте, як під час візиту в Лондон Зеленського запросили в Мі-6, куди відмовилися пропускати Єрмака. Зустріч заледве відбулася, бо йти без свого поводиря той відмовився. Але, схоже, Єрмака самого заінтригувало, що можуть про нього, а це було очевидно сказати в розвідці. У вірності собі Зеленського він навіть не сумнівався. Коли реакції на інформацію про крутів в найближчому оточенні не відбулося, британці злили повідомлення про суть того візиту. З того, що доводилося чути мені в дипломатичному середовищі, я мав стосунок до цієї сфери. Байден через своїх посланців понад рік тому почав попереджати Зеленського про невідворотність вторгнення і пропонував дуже серйозну збройну підтримку, обсяг якої міг би відвернути Путіна від агресивних намірів, але була вимога позбутися рашистських агентів. І ніби Зеленський з двох варіантів обрав Єрмака та все колаборантське оточення. Тому обсяги збройної підтримки до початку війни. До самого дня, 24 лютого, у Зеленського була ця дилема: підтримка Заходу чи Єрмак. Він весь час обрав Єрмака, який переконував його, що ніякої війни не буде. Рашисти атакували, Єрмак на той час кудись був евакуйований, але сталося не так, як гадалося. Московити не змогли захопити Київ, який був повністю відкритий для здачі. Залужний зумів уже після нападу зібрати сили для протидії. А США на фоні активних бойових дій вирішили почати реально підтримувати Україну. Такі речі розгортаються дуже повільно, за це ми заплатили вже страшну ціну. Але за півтора тижні, побачивши, що Київ уже не впаде, знову виринув Єрмак. Про це говорить Гео Лерос, який казав, що Єрмака перші 12 днів в столиці не було. І це стало новою перешкодою для підтримки України. Адже абсурдність ситуації аж зашкалювала, тому в США обрали на час війни компромісний варіант. Зброя, фінансова підтримка Україні піде, але московські крутини мають право втручатися в дві сфери. Шарф визначає табу на зовнішню політику. А я чув ще також про заборону лізти в справи армії. Під ці зобов'язання й не давалася допомога. Але Єрмак уже встиг порушити обидві заборони. З армією ще гірше. Перший відомий факт впливу був, коли Єрмак у період зрадницьких переговорів у Стамбулі прибув до Залужного і, за деякими даними, вимагав випустити з оточення в Бучі рашистські війська. Залужний не поступився. Більшість були розгромлені, але найвідбірніші орки вийшли з усією технікою, награбованим та без надмірних ушкоджень. Те, що сталося на командному пункті в Лисичанську, без угла сторонні офіцери уже поза межею. У нас зараз дуже складна ситуація саме через фатальний брак потужностей артилерії, а допомога знову починає пригальмовувати. Більше того, американська розвідка публікує дивну доповідь про дуже темні перспективи нашої армії з причини браку озброєнь. Я припускаю, що крім технічних затримок, нам досі не запускають ленд-ліз саме через цей суб'єктивний чинник у владній кліці. То чи готовий Зеленський поступитись Єрмаком? До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.